Поблизу Слов'янська і Костянтинівки були повністю переобладнані і оснащені сучасною технікою два блокпости в зоні проведення операції об'єднаних сил. Перший блокпост є останнім бар'єром на півночі регіону і перекриває майже всі об'їзні дороги, що мають вихід до Харківської області. Інший розташований на перехресті магістрали, які об'єднують північ і південь. Щоденно через ці блокпости проходять від 2 до 3 тисяч громадян і понад 1500 транспортних засобів. Також були переобладнані два блокпости на території Луганської області. Один з них переобладнаний в напрямку Лисичанськ до Бахмута і ще один переобладнаний в напрямку з Креміної до Лиману. І вже зараз з нами на зв'язку є В'ячеслав Мірошниченко, начальник відділу блокпостів управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Луганській області. Пане В'ячеславе, доброго вечора. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, от яким саме чином переобладнані блокпости? Всім відомо, з 1 травня поточного року на територіях Донецької та Луганської областей проводиться операція об'єднаних сил. На території Луганської області було проведено оптимізацію блокпостів, зменшено їх кількість наполовину. Ті блокпости, які знаходились на значній відстані від лінії розмежування, припинили своє існування, що в значній мірі полегшило як пересування по території області громадян, також зняло напругу між моментами, коли виникає там сутич там між працівниками поліції та населенням. Натомість зараз проводяться роботи щодо приведення до належного стану тих блокпостів, які залишились. Підвищується комфорт під час перебування насамперед громадян на блокпостах ходу перевірок. Командуванням об'єднаних сил було прийнято рішення щодо збільшення мобільних блокпостів, які постійно пересуваються по території Луганської області. Якщо говорити все ж таки от про ці переобладнані блокпости, що конкретно змінюється, що вводиться нового? От ви сказали, що більш комфортним стає тепер знаходження на блокпості, так? Чи це означає, що там є певні місця, де люди, які знаходяться на цьому блокпості або опинились на ньому вночі, ну, можуть там, наприклад, заночувати? Ні, значувати такого нема, але в ході перевірки громадян для них є комфортні умови перебування, тобто ну, місця, де вони можуть постояти, сховатися від сонця, підведена питна вода, якщо потреба є, це без питань, там все організується. Якщо говорити про технічні засоби, так, якими тепер оздобили ось ці блокпости, чи є якісь нововведення? Можливо, на блокпостах з'явилась нова техніка, яка дозволить представникам Збройних сил України все ж якісніше виконувати свою роботу? Так, на вказаних блокпостах встановлена техніка останньої комплектації, яка в змозі давати, щоб перевіряти громадян, як громадян, так і транспортні засоби по базам даних, спрацьовування. І, звісно, все робиться для громадян, для їхнього там нормального перебування на блокпостах, а також для того, щоб з нашої області припинити витік зброї та різних заборонених речовин, предметів, що становить загрозу суспільству. Дякую, пане Романе. В'ячеславе, перепрошую за те, що ви долучились до нашого ефіру та висловились. Нагадую, що з нами на зв'язку був В'ячеслав Мірошниченко, начальник відділу блокпостів управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Луганській області.